Волонтер для мене це діагноз. Ольга Кузнєцова займається волонтерською діяльністю майже 20 років. Нині вона очолює благодійний фонд «Волонтери 450». Каже, в основному їхня організація займається передачею авто для військових на фронт. На задній план, прикро, але на жаль, відійшла родина. У мене ще є основне місце роботи, це практично цілодобово. І якщо ти робиш навіть основну роботу, в тебе все одно в думках одне. Як закрити збір на машину, де взяти те. Чи ти нічого не пропустив, чи ти все відіслав. Почала волонтерити, коли у 2004 році брала участь у Помаранчевій революції, пригадує Ольга Кузнєцова. Згодом разом з іншими жителями відправляли автопоїзди з шинами і провізією для учасників Євромайдану. Потім допомагали військовим, які брали участь в АТО. Перший раз я тоді дізналася про убокси, про берці, про гідратори, про плитоноски, про бронежилети. Це було тоді в перші дні війни. І весь 2014 року, виходить, вона не закінчувалась для нас ніколи. Загалом волонтери відправили понад 100 авто на фронт. Андрій Таберт – один з водіїв фонду, який возить транспортні засоби з-за кордону. Каже, цього разу збирається їхати в Литву, щоб привезти джип для 3-ї окремої штурмової бригади. Дуже важко знайти адекватну машину і за адекватні гроші. Переважно всі наші машини їдуть своїм ходом. Тобто, вона вже проїхала в районі тисячі кілометрів, вже поки доїжджаєш до України, бачиш всі нюанси по машині, що треба робити. Приїжджаємо, сервісуємо, щось допомагаємо, робимо. І тоді тільки відправляємо хлопцям. Зі слів Ольги, військові, яким вони передали авто, натомість також дарували свої шеврони. Таких мають у колекції 48. Дуже багато є шевронів особистих. Є такий хлопчина, він дуже худий і високий, але позивний в нього Бублик. Також тут плетуть сітки і роблять окопні свічки. Наша волонтерка, вона відповідає сучасним умовам життя, особливо життя військовим. Цю боржуйку для благодійної організації подарували військовослужбовці 130-го окремого розвідувального батальйону. Умови спартанські, в нас так само, як і в бліндажі, немає води, немає вбиральні. От. Але нічого, ми справляємося. Ми нічого не нарікаємо, ми просто допомагаємо. І я, наприклад, вважаю, що наша волонтерка – це є справжньою волонтеркою, така, як вона має бути, де вузькі проходи, багато ящиків, багато допомоги хлопцям, де їхні подяки. Найдорожчими подарунками – це є обійми хлопців. Але і отакі передачі, от, наприклад, 35-та бригада морської піхоти. Цей прапор власноруч розмалював один із морпігів, у бригаду якого волонтери передавали автомобіль, маскувальні сітки й форму, додає Ольга. Я боюся не встигнути. У мене такі випадки були, коли приїхала мріяна медицина для швидкої допомоги, я її передала, а медика не було вже в живих. Дуже боляче, коли ти відправляєш посилку з броніком, а вона вже не потрібна. Загалом у фонді працює 5 людей. Я знаю, що ми робимо таку краплиночку, настільки мало ми робимо, а розумієте, є усвідомлення того, що ти береш участь в тому, що наближаєш ту перемогу, ти їх підтримуєш. За 2 роки війни у мене з'явилося безліч дітей, яких я ніколи не бачила, я з якими спілкуюсь по телефону. У мене з'явились брати, з'явились сестри. Подяка благодійному фонду «Волонтери 450» та Ользі Кузнєцовій. За надану гуманітарну допомогу бійці відправляють відеоподяки. Інколи приїжджають у фонд, щоб подякувати особисто, каже Ольга. Ті, хто приходять звідти, дуже часто кажуть, ми тут чужі. Це страшно. Через те, коли вони тут, ми п'ємо чай, намагаємося більше говорити про родину. Буває, вони приходять із квітами, шампанським, у нас просто свято. Кожна поява військового, особливо з нуля, це свято. Я хочу, щоб всі мої котики повернулись додому. Всі наші брати, сестри, нові, знайомі. Я не знаю, чи є більше сьогодні бажання. Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.